Оформлення пільг, документи для сірого та чорного посвідчення. Для отримання сірого посвідчення потрібно звертатися до органів соціального захисту населення за місцем реєстрації. Щоб отримати пільги за сірим посвідченням родичів загиблих військових необхідні такі документи. Заява члена сім'ї загиблого військового. Свідоцтво про смерть копія або повідомлення про загибель особи. Документ про безпосередню участь загиблого військовослужбовця в бойових діях. Постанова Штатної військово-лікарської комісії ВЛК, паспорт заявника, ідентифікаційний код заявника, документи, які підтверджують ступінь спорідненості заявника із загиблим. Підставою для видачі чорного посвідчення є документ, який підтверджує факт загибелі смерті чи зникнення безвісти військовослужбовця, виданий територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Для оформлення цього посвідчення необхідно звертатися до ТЦК.